Доброго дня. Напередодні Міжнародного дня театру ми зустрілися з директором, художнім керівником і режисером-постановником нашого Черкаського обласного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка Петром Петровичем Ластівкою. Петре Петровичу, тут не те, що, скажімо, театрали, а все місто, а може і вся область в тонусі вже кілька років. Що у нас з ремонтом і чи він закінчився, і що це було 9 березня, і що буде 27 березня, в якій стадії театр зараз, чи готовий він давати вистави? Одним словом, запитань дуже багато, а ви по черзі вже ось так. Розкажіть про поточну ситуацію. Розказую, що таке було 9 березня. 9 березня – це було відкриття театру. Театру, який знаходиться в безпечному стані для глядачів і для акторів. І в цьому театрі можна грати вистави. Це не означає, що всі роботи, які вимагає адміністрація театру, в театрі вже зроблені. До проєкту, який ніби закінчений, завершений на сьогоднішній день, ви прекрасно знаєте мої інтерв'ю і статті про колосникове господарство і про Тельфери. Ця тема на язиці, на устах, і вона розвивається. І мені пообіцяно, що в квітні місяці буде прийматися рішення про виділення певних коштів на придбання Тельферів і встановлення них. Я задоволений цим, і ми чекаємо. Поки що ті Тельфери, які не працюють, вони дезавуйовані, вони не працюють, вони відключені. Працюють тільки 22 поремонтованих, на яких тримається архітектура коробки сцени. Куліси, падуги і софіти. Ми можемо працювати в тому режимі, коли немає у нас підйомів декорацій. І будемо працювати. Будемо використовувати той репертуар, який не потребує підняття декорації, опущення декорації. Поки що. Кажу, поки що колектив і я дали собі зарок, що ми поки що так працюємо, але це не може продовжуватися довго. Якщо ми побачимо, що це продовжується довго і нас просто, ну так, по-народному кажучи, кинули, ми піднімемо великий хай. Але поки що ми довіряємо і перевіряємо. Дуже багато було обіцянок перед тим, як відкрити театр. Ну, тому що і молодий голова обласної державної адміністрації, хотілося його підтримати, щоб він потім і нас підтримував. Ну, якась співпраця, щоб була. Є зауваження ДСНС і зауваження не до адміністрації театру і не до театру, а до головного забудівельника. І ці недоліки або недоробки забудівельник головний повинен доробити. В який термін, там я не знаю, але довго ми чекати не будемо. Це такі, я не хочу зараз деталізувати, але є недоробки, які треба доробити. Якщо вони навіть не були включені в проєкт, значить був проєкт поганий. Це недоробки по сцені чи по будівлі? Ні, по сцені єдине у нас, тільки Тельфери. А там і по площі, і, ну, наприклад, недороблений бар, бар недороблений. Вогнегасники, непридбані і не розміщені по території театру. Для нашого театру це актуально. План-схема для показники, куди виходити в разі, не дай Бог. Це теж мають все зробити будівельники. Чи в них було це в проєкті, мене це не хвилює, воно повинно бути зроблено. І не нами, не театром. Ми знаємо, як нам заробляти гроші і знаємо, куди їх тратити. Нам держава підказала, що свої гроші, які ми заробляємо, ми витрачаємо на костюми, на декорації. Я розумію, що можна сказати, а у нас в проєкті цього не було. Ну, це значить проєкт паскудний. Чого ви мені не дали його перевірити і підписати, правильно? Ви ж мені його не дали? Не дали, шановні. А чого ви не дали мені проєкт? А, бо ви боялися, що цей проєкт є кусковим по відношенню до того проєкту, який був мною підписаний на 83 мільйони, де було враховано все. Навіть цвяшки, які треба було забивати. А тепер воно пішло.
Ну, але тим не паче. Ніхто не хоче сваритися, ніхто не хоче. І це треба просто доробити. Ми вповні можемо працювати і грати вистави. Що ми і будемо робити, починаючи з 27 березня. Тобто театр працюватиме на дві сцени зараз, так? Поступово ми будемо, поки будемо набирати світло на нові вистави, на наші вистави на цій сцені, ми будемо грати і в Кулика, і переходити на сцену в нашу нарідну, нашу сцену. І поступово це будемо робити. От, наприклад, 27-го ми будемо відзначати День театру і будемо представляти арт-шоу «Україна-Європа». Сподіваємось на ті подарунки, які обіцяла нам влада, що голова обласної державної адміністрації разом з головою обласної ради вийдуть на сцену і дещо вручать нам на радість колективу і на радість черкащана. А ще одне. Ми 28-го для діточок уже будемо грати казочку на нашій сцені, яка називається «Королева загублених гудзиків». Так що запрошуємо дітей на казочку 28-го на 12-ту годину. Є така інформація з різних джерел, що все-таки вас турбували набагато частіше до 9 березня, ніж це роблять зараз. Звичайно. Це означає, що вже театр з боку влади питання закрили і далі ви робіть собі, що хочете? Чи? Ми так не допустимо це. Але ну так вже знову набридає. Ну я ще рік як мінімум буду набридати. Тобто рік ще це триватиме все? У мене каденція ще рік. Так що рік я ще буду набридати, а там, шановні, дивіться. Я в облдержадміністрацію, в обласну раду хожу не за балконом собі, і не за квартирою собі, і не за машиною собі, і не за гаражем собі, і не за ділянкою собі. Хожу в владні структури, щоб зробити з цього театру ляльку, зробити перлину України. І мені не достає там якихось пару нещасних десяток мільйонів, щоб довести це до ладу. І я думаю, що мені підуть на поступки, так як колектив і я пішли на поступки і відкрили театр 9-го. Тобто з вашого боку це була поступка? Це була... Компроміс. Це була домовленість. Це не компроміс, це домовленість. Бо ну, можна було там хильнути і сказати, а от тут немає, ми не будемо грати. Ні, не в цьому справа. Колектив хотів вже давно вийти на сцену. І ми могли вийти. І тільки як став момент можливий вийти на сцену і почати грати безпечно, ми це зразу зробили. І ми доклали максимум зусиль, щоб зробити це якісно і з великим мистецьким накалом для наших глядачів. Я думаю, у нас це вийшло. Завершальне, скажімо так, на сьогодні запитання, тому що весь світ і Україна, на жаль, переживають цю епідемію. Вона дуже вплинула на роботу театру? Чи ви не могли? Ну, як вам сказати? Ну, вплинула. Я перехворів дуже важко. В грудні місяці. Багато акторів перехворіли теж. От грудень місяць у нас був просто напад. Зараз у нас двоє хворі на ковід оркестрантів. Ми будемо продовжувати нашу роботу. Ми будемо продовжувати не тільки нашу роботу, а й нашу творчу роботу, репетиції. Навіть якщо там локдауни оголосять, ми будемо все одно працювати. Ми ні на один день не припиняли нашу роботу. У нас зараз на випуску дві прем'єри, вірніше, три прем'єри. 24 числа у нас буде прем'єра Лесі Українки до 150-річчя з дня народження Лесі Українки. 24 березня? Березня, так. Післязавтра. Потім на випуску 100 тисяч і на випуску «Украдене щастя». Класика. Ми працюємо, сучасна драматургія, українська класика. Сучасна драматургія зарубіжна. Зарубіжна класика. Тобто ми повинні бути, ми один театр в області, ми повинні мати конгломерат будь-якого репертуару для наших черкащан. Зарубіжний, український, сучасний, класичний, концертний, мікровистави, моновистави і так далі, тому подібне. Тому ми як театр обласний академічний повинні
Ну, може, це не гарно звучить, але задовільняти потреби всіх верст населення. І інтуальних, та, і інтуальних, і глядачів з різними запитами. І не тільки запитами, а й з різним статусом, ну, і з різними захворюваннями. Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, з веденням в повному обсязі театру, повністю, комплексно, сцена Кулика вже для вас буде закрита, чи ви там все-таки... Ну, будете... чому закрита? Розумієте, тобто, що... Тобто, не буде сенсу грати і там, і тут? Ну, не буде сенсу, але ми не втрачаємо зв'язків. Тому що деякі вистави там наші актори ставлять як режисери в цьому, в Кулика, допомагають там самодіяльності, актори там грають наші, допомагають самодіяльності. Я не маю проти нічого, проти будемо далі співпрацювати. Треба щось допомогти будинку Кулика. Ми даємо і декорації, і реквізит даємо. Вони ж нас прихистили, дякуємо їм, що вони так нас прихистили, і не один рік ми в них працювали. Так що... Я думаю, що співпраця у нас продовжиться, але чи будемо ми там часто грати вистави, ну, навряд чи. Ну що, вітаю вас з прийдешнім святом, з Міжнародним днем театру, вас, колектив, бажаю, щоб ви, зрештою, уладнали всі, ну, проблеми не хочеться це слово використовувати, але ситуацію виправили в усіх аспектах, і щоб, зрештою, ви вже тут були міцно і надовго. І надовго, дав би Бог, щоб і все, щоб тут працювало. Все, дякую. Дякую вам.